Віра Войтенко приїхала після виклику до пацієнта з підозрою на COVID-19. Вона у складі мобільних бригад, що працюють на передовій боротьби з коронавірусом. Осматривать больных, которые находятся на амбулаторном лечении, на самоизоляции. У нас обсервация была открыта в трех очагах. У цьому контейнері матеріал для аналізу, обов'язкова обробка, перш ніж доставити до лабораторії. Віра – медик із 30-річним досвідом, але у такій небезпечній обстановці працює уперше. Самых тяжелых пациентов мы, конечно, госпитализировали. Первичная помощь оказывает только у носителей и пациентов с легкой степенью тяжести. У першого пацієнта був середній ступінь захворювання на COVID-19, каже медик, але потім ситуація погіршилась. 6 чоловік було в процесі госпіталізовано в лікарню Мечникова і в інфекційну лікарню. Захворюваність на коронавірус у Підгородному зростала щодня, і кожного дня виникало безліч запитань. Одне з надважливих – як діяти лікарям першої ланки. Как правильно лечить больных с коронавирусом на первичном уровне? Какие именно должны быть подходы диагностические и терапевтические подходы? Відповідь Віра Войтенко отримала під час онлайн-конференції з провідними медиками України, організованою фондом Ріната Ахметова. Серед експертів – інфекціоністи й анестезіологи. Хочеться подякувати організаторам, оскільки не може бути забагато освітніх заходів. Ми повинні завжди бути готовими до таких ось викликів і обладнанням, і знаннями своїми. І впевнений, що ми зможемо подолати будь-які виклики. Конференція тривала 3 години. Сотні медиків ставили абсолютно різні запитання стосовно лікування загалом та, зокрема, роботи у критичних ситуаціях. Образовувати наших уважаемых коллег и учиться у них чему-то. И всегда я всегда очень с большим удовольствием общаюсь с регионами, потому что нам регіональні проблеми очень важны. Фонд Ріната Ахметова першим в Україні відреагував на загрозу епідемії COVID-19. Уже закуплені і видані засоби спецзахисту, 320 тисяч експрес-тестів для лікарень та станції швидкої допомоги. Також медзаклади отримали ПЛР-аналізатори та апарати штучної вентиляції легенів. Хочу поблагодарить фонд Рената Ахметова за оказанную помощь и поддержку тех лечебных учреждений, которые стоят на передовой в борьбе с коронавирусом. Виктория Чистюхина, Ольга Журавльова, Евген Лопатниченко для информационной программы «Дзеркало».